В Киеве прошла международная конференция «Диалог цивилизации. Вызов 21 века». В частности, говорили о конфликте Россия-Украина. Среди ключевых проблем научной дискуссии – последствия кризиса. Подробности в сюжете. Украина оказалась на грани цивилизации и современных варваров, так считает экс-министр иностранных дел Владимир Гройско. Отныне дороги Москвы и Киева разошлись, и договариваться с варваром-агрессором не имеет смысла, утверждает дипломат. Якщо з Путіним говорити мовою сили і ультиматумів, якщо його примушувати до якихось речей, от саме тоді ми зможемо досягти результату. Поки що ні нам, окремо українцям, ні світовому співтовариству це не вдалося. Тому що продовжують вважати, что с Путиным можно домовитися. Это иллюзия. Сейчас Украина выходит из евразийской цивилизации и стремится к европейской, говорят ученые. У украинцев меняется мировоззрение и ценности. Впрочем, это долгий путь, считают ученые, и рецидивы прошлого будут напоминать о себе еще долго, а немалое количество сторонников евразийства останутся в Украине. Україна зараз може називатися транзитною цивілізацією. В неї є мова, є спосіб життя, є свої цінності. Я маю надію, що транзит цієї України буде завершено, але завершено, на жаль, не через рік, через два, а тільки десь через 10-15 років. Ми ж нікуди не можемо діти 8-12% людей, які мають євроазійські цивілізації. Їх не можна депортувати в Росію. На конференции коснулись и религиозной темы. За 2 года оккупации Крыма на материк выехали более 20 тысяч крымских татар и изъявили желание создать свой религиозный центр. Кримсько-татарський релігійний центр саме повинен бути в Україні. І потрібно активізувати роботу з тими кримсько-татарськими громадами, які є на території України, які були зареєстровані на території України і діють на території материкової України, організувати ті громади кримських татар, етнічні громади кримських татар стосовно їх релігійного визначення і таким чином вже сформулювати єдине кримсько-татарське управління на території материкової України. Однако отношение к мусульманам в Украине тоже неоднозначное. На востоке и юге страны существуют мусульманские общины, тогда как в центральной части страны и особенно на западе до сих пор много предубеждений и страхов. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Асматов, Заман, АТР.